Олегу Поліщуку 33. Він морський піхотинець. Зараз, розповідає, відновлюється після поранення, яке отримав півтора року тому. Стараюся базу робити, просто турнік, бруся, трішки поприсідати, порозтягуватися, наскільки я це можу з цими пораненими ногами. На захист країни став із перших днів повномасштабного вторгнення РФ. Поранення отримав на Херсонському напрямку. Пробув я на нулі 9 діб, коли ми відійшли вже на ротацію, ну там буквально на 3 кілометри назад. Там мені і прилетіло. Пошкодило дві ноги, тут перебило ахіл, стегно прилетів. Всі три крупні осколки і ліву ногу зламало в стегні. Розкришило так доволі сильно. Тоді, каже, поряд були побратими. Їм і завдячує порятунком. Спрацювали вони просто невідмінно. Поперетягували мені ноги турнікетами. 3 місяці Олег був лежачим. Тоді, пригадує, було найважче. Не міг навіть на бік перевернутися з цими переломаними ногами. Обмежені рухи, біль постійний. Коротше, морально воно трішки впливає на тебе. Не трішки, а конкретно. В мене навіть в якийсь момент жага до життя пропала. Реабілітацію військовий проходив у шпиталях Одеси та Вінниці. Поставили мені біос, стержень всередину кістки. У мене вкорочення кінцівки на 6 сантиметрів, то моя історія лікування ще далеко не закінчена, бо ще доведеться ламати ногу і розтягувати її. Вкорочення кінцівки на 6 сантиметрів при ходьбі з кожним кроком відчуваю, що поясниця страждає, бо мене перекошує на лівий бік. Перебуваючи на реабілітації, подав заявку на національний відбір ігор нескорених 2024. Там, розповідає, спробував себе у велоспорті, плаванні та у стрільбі з лука. В стрільбі з лука вибив 286 з 300 можливих. Це доволі непоганий результат за 2 тижні тренувань. У планах – потрапити до складу національної збірної ігор нескорених. Це був відбір в національну збірну з ігор нескорених. Чекаю результатів. В збірну має пройти 35 чоловік. Ну, я дуже сподіваюся, що я буду в цьому числі. А ще Олег хоче повернутися до побратимів. Попри поранення, каже, бачить себе на фронті. Штурмовика з мене вже не вийде. Але на якісь безпілотні авіаційні комплекси або типу FPV, якісь БПЛА, то в принципі я б ще зміг так працювати. Юлія Бараболь, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.